Доброго ранку. В ефірі інформаційний випуск у студії Ірина Аріон. Троє нетверезих водіїв затримали цієї ночі патрульні у Хмельницькому. Як повідомив прес-секретар патрульної поліції Хмельниччини Роман Мартинюк, незважаючи на несприятливу погоду вночі, серед порушень, зафіксованих в області, розпивання алкоголю в заборонених місцях та сімейні конфлікти на фоні сильного алкогольного сп'яніння. Загалом ніч була тихою, зареєстровано 45 викликів, повідомив Роман Мартинюк. На дорогах обласного центру патрульні зафіксували понад 25 порушень правил дорожнього руху. П'ятеро дітей народилося цієї доби у Хмельницькому. Як повідомила чергова акушерка Хмельницького міського перинатального центру Юлія Карелюк, з них троє хлопчиків і двоє дівчат. Найменша вага дитини – 2800, найбільша – 3 кілограми 600 грамів. Майстер-клас із гончарства від Миколи Величка відбувся в обласному художньому музеї в рамках мистецького фестивалю «Арт-колаж-2018». Микола Величко мистецтво ліплення з глини почав опановувати 7 років тому. Учасникам майстер-класу запропонував створити чашку для чаю. Як усе було, Ольга Нісміянова розкаже. Якщо ви купаєте до різки, то буде вазон. У Хмельницькому обласному музеї показують, як перетворити глину на філіжанку для кави або чаю. Майстер-клас проводить гончар із Хмельницького Микола Величко. З глиною працювати – це фізично важко завжди було і зараз, незважаючи на нові технології, це важко. Але якщо людина працює з задоволенням, якщо людина працює з якимось емоційним піднесенням, вона не виснажується фізично, вона навпаки набирається сил. Вихователька Наталя Дунаєвська ліпленням займалася у дитинстві. Каже, під час майстер-класу пригадала старі відчуття. Все, я молодець. Подивись сюди. Я молодець. Враження супер, тому що коли тримаєш в руках глину, це такий живий матеріал. І тим більше під керівництвом майстра. Здорово. Микола Величко у минулому журналіст, фотограф і поет. Нині ж його більше знають як гончаря. Мені було цікаво завжди чимось займатися таким, щоб своїми руками робити, щоб люди це бачили. Бо коли займався журналістикою, то це ну так моментально ти погорів, виплеснув свої емоції, і вони чи когось заторкнули, чи ні, невідомо. А ці речі, вони постійні, дасть Бог, вони там і 1000, і 2000 років переживуть. Майстер-клас із гончарства у Хмельницькому обласному художньому музеї відбувся в рамках арт-колажу 2018. Сьогодні завершальний день фестивалю «Арт-колаж-2018». Заходи розпочнуться з 13-ї години. Відвідувачам запропонують створити ляльку-мотанку, переглянути фільм Романа Балаяна «Ніч у музеї Параджанова» о 21:30. З каганцями у руках відвідувачі зможуть відкрити для себе музейні таємниці. Завершиться фестиваль виставою від театру «Світла та вогню» «Zed Lights». Ольга Нісміянова, Дем'ян Цегольник. Новини «Поділля-Центр». Понад сотню спеціальностей цього року представлять на місці професії у Хмельницькому, розповіла організатор цього національного проєкту Тетяна Люлька. Захід, який організовують для дітей в обласному центрі, відбудеться в п'яти. Його учасники зможуть практично випробувати будь-яку з професій. За словами Тетяни Люльки, це допоможе їм визначитися з майбутньою спеціальністю. Такою є мета проєкту. Місто професії у Хмельницькому заплановане на 20 травня у парку імені Шевченка на 12 годину. Чемпіонат області з легкої атлетики серед чоловіків та жінок розпочинається сьогодні у Хмельницькому. Змагання розраховані на 2 дні і стартують вони о 12:50 на спортивному комплексі «Поділля». Головний суддя чемпіонату Руслан Савченко повідомляє, у програмі біг, спортивна ходьба, стрибки та легкоатлетичні метання. Наша знімальна група теж працюватиме на стадіоні, тож репортаж про чемпіонат області з легкої атлетики ви побачите в наших вечірніх випусках новин. На цьому ми завершуємо випуск. До зустрічі в ефірі.